Пограбував країну, потрапив у в'язницю. Реальність, але не українська. Тут в нас інші правила. Чим більше вкрадеш з бюджету, тим менше шансів потрапити в буцегарню. Ось за цими правилами младоолігарх Сергій Курченко став чемпіоном по обкраданню українських бабусь. За тиждень до втечі Януковича, коли на Майдані вже пролилася кров, вкрав 3 мільярди державних грошей. Ось на цьому піддоні лише 100 мільйонів 500 гривневими купюрами. Аби вивезти до Москви 3 мільярди, Курченку знадобилося 30 таких піддонів. І що? А нічого. Суд днями звільнив з-під варти головного поплічника Курченка, який допомагав виводити державні мільярди. Що ж завадило законникам довести до кінця розкриття наймасштабнішої афери року? Дивіться історію про крадіжку мільярдів, у якій немає винних. Унікальна ситуація в Печерському районному суді. Тиждень тому Печерський суд сенсаційно розблокував рахунки Сергія Арбузова. Кошти безпосередньо Сергія Геннадійовича Арбузова. ГПУ виправдовується. Рахунки одразу ж заблокували. Гроші начебто на місці. Жодна копійка з арештованих раніше рахунків знята не була. От тільки народні депутати не вірять, тому що й досі не бачили доказів. Та й справа Арбузова – не останній сюрприз правоохоронної системи. Це найбільший корупційний скандал року. Вказаний злочин неможливо було вчинити без сприяння вищих посадових осіб держави. Вкрадено 2 мільярди державних гривень. Безпосередніми виконавцями злочинних дій. Прокуратура підозрює, шалені гроші можуть бути на рахунку заступника голови Нацбанку часів Януковича Бориса Приходька. Лов Генпрокуратури арестован високопоставлений банкір. Справа Приходька – найбільша в Україні фінансова афера, яку розкрили правоохоронці після втечі Януковича. Прийнято рішення щодо притягнення до кримінальної відповідальності високопосадовців, які виступили безпосередніми виконавцями злочинних дій. Ми й самі не вірили, але цього можна вдатися. Кілька днів тому тихенько відпускають з-під арешту. Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування. Як банда Януковича досі краде мільярди? І хто має сидіти поруч з Приходько? Сергій Геннадійович! Цього младоолігарха ви добре знаєте. Збираємося усилюватися в наступному сезоні. За Януковича Сергій Курченко якимось дивом сколотив мільярдні статки. Як молодий чоловік, 27 років, починавши свій бізнес з півного бізнесу. З України олігарх вундеркінд тікає одночасно з Віктором Федоровичем. Пакувати валізи Курченку допомагає уся сім'я. Напередодні втечі з України Курченко знімає з рахунку свого брок-бізнесбанку 3 мільярди гривень. Ну, це поки місць тайна, тому що ще не закінчили. Правоохоронці підозрюють, отримати 2 мільярди державних гривень брок-бізнесбанку допоміг тодішній заступник голови НБУ Борис Приходько. Отримані за вказаних обставин депозитні кошти витратили на власний розсуд. Ще майже мільярд банк Курченка отримав від державного Укргазбанку. Помагати конкретному чоловіку. Ось як втанули перші 2 мільярди. Аграрний фонд поклав облігації до Брокбізнесбанку. Брокбізнесбанк обмінює Національному банку облігації на суму 2 мільярди гривень. Гроші замість повернення у аграрний фонд виводяться в невідомому напрямку. За такі ігри із державними грішми Приходька гучно затримала Генпрокуратура. І от менше ніж за півроку пана Приходька тихесенько випускають за ґрат. Як банкір сім'ї опинився на волі? Да. Борис Вікторович Приходька? Да. Схоже, у пана Приходька все добре. Він саме обідає. А ви зараз на свободі, я так розумію, правильно? Ну, відносить. Относительно. Ясно. Мы вот делаем сюжет, хотим разобраться в этой всей ситуации с этими двумя миллиардами гривен. Кто там прав, кто виноват, хотим записать с вами комментарий, чтобы вы объяснили свою позицию. Влітку суд призначив рекордну суму застави – 200 мільйонів гривень. Але ж пан Приходько усе життя працював чесним можновладцем. Скажите, пожалуйста, а какая сумма залога и кто внес за вас залог? Можете нам назвать? Ребят, ну я же не комментирую. Наступит время, наверное. Ага. Мы прокомментируем все. Пока я отказываюсь давать комментарий.
Приходько, каже, ми, і це не дивно. Знайомтесь, Сергій Мамедов. Ми всі розуміємо, що рівень надіжності банку определяється якраз довір'ям клієнтів к банку. Саме він, схоже, пожертвував на російський вояж Курченка ще майже мільярд гривень. Помагати конкретному чоловіку. Пана Мамедова називають одним з головних банкірів сім'ї. Це було дуже цікаве час тоді для банкірів. Те, що присутствує зв'язь між Арбузовим і Мамедовим, я можу підтвердити. Тому з приходом до влади Януковича кар'єра Мамедова росте наче на дріжджах. Сім'я доручає йому наглядати за банками. Назначення Мамедова виконавчим директором незалежної банківської асоціації, куди силовими методами було загнано около 100 банків. Сергія Мамедова обирають головою правління державного Укргазбанку. Ми поможемо фонду привлекати гроші. Він працював в інтересах національного банку, да, і, відповідно, виконував определені просьби, да, Арбузова. Тому зовсім не дивно, що у лютому, коли сім'я квапливо пакувала валізи з награбованим, пан Мамедов виконав останнє прохання – підкинути майже мільярд на доріжку. 14 лютого державний Укргазбанк, де керує пан Мамедов, надає брок бізнесбанку Курченка кредит – 673 мільйони гривень, який, звісно, так ніхто і не повернув. Це поки містайна. Ще 55 мільйонів гривень від Газбанку отримали підставні фірми Курченка. Кванта Коста – 30 мільйонів гривень, ТОВ Неосинтез – 20 мільйонів гривень, ТОВ Кримбутангаз – 5 мільйонів. Усі вказані кредити надані під поруку ПАТ Реалбанк Сергія Курченка. За інформацією з наших джерел, Генеральна прокуратура вже займається подарунковими кредитами Укргазбанка друзям Януковича. Тому наляканий голова правління Укргазбанку Сергій Мамедов, здається, поспіхом збувається державного майна. Не позавідуєш до ситуації нікому. Пан Мамедов вже встиг вигідно продати цілий санаторій, який належав державному банку. До нас потрапив витяг з кримінального провадження. Посадові особи ПА та Б «Укргазбанк» за попередньою змовою з посадовими особами ТОВ «Санаторій Аркада» занизили вартість санаторію. От тільки спитати пана Мамедова про мільярдні оборудки дуже непросто. Спочатку ми відправили запит. Дело в тому, що сьогодні Сергій Геннадійович должен уйти з отпуска, ну, поки в кані не змогу, дайте вам перезвоним. Потім завітали до керівника державного банку додому. Мешкає він ось у цьому котечному містечку. Здрасте, Мамедов. Таких нету. Ну і нарешті намагаємось зустріти банкіра по дорозі на улюблену роботу. Сергій Геннадійович! Сьогодні младоолігарх Курченко в Москві. Гроші за кордоном. На згадку в Україні Курченко залишив збанкрутілі банки, мільярдні борги і старих добрих недоторканних друзів. Яка сума залога і хто внес за вас залог? Можете нам назвати? Ребята, ну я ж не коментую.